Донецька область – найкраща в країні за темпами та обсягами виконання президентської програми «Велике будівництво». Про це зазначив керівник облдержадміністрації Павло Кириленко в ході звіту про зроблене за 2021 рік. Так, у цей період активно велися роботи по 42 об'єктам загальною вартістю у 3 мільярди гривень. Із наших 42 об'єктів 37 було розпочато ще в попередні роки. 5 об'єктів при цьому стартували безпосередньо у 2021 році. Це центр надання адміністративних послуг у Вугледарі, діагностичний центр у Волновасі, лісовий насінньо-селекційний центр у Лимані, дитячий садок у Краматорську, басейни загальноосвітньої школи номер 6 у Торецьку. Найвищі щогли з прапорами, відремонтовані дитячі садочки та школи, у деяких, зокрема, в Мирнограді та Руденському роботи ще тривають, збудовані спорткомплекси та басейни, реконструйовані парки культури та відпочинку, оновлено понад 86 кілометрів державних та 60,5 кілометрів місцевих доріг, відновлено 10 мостів. По 4 об'єктам роботи тривають – ЦНАПи у Бахмуті та Вугледарі, їдальня та корпуси дитячого комплексу «Перлина Донеччини» у Святогірську. Розраховуємо, що принаймні більшість із тих об'єктів, на яких роботи ще не завершені, будуть вже завершені в нинішньому році. Всього ж на цей рік в рамках програми президента, яка продовжена, подано Донецькою обласною державною адміністрацією 28 об'єктів загальною вартістю 1,7 мільярдів гривень. Кількість нових об'єктів може бути збільшена, якщо знайдеться відповідне фінансування. На завершення Павло Кириленко звітував про проєкти, що реалізуються не тільки в рамках великого будівництва, а й із залученням коштів обласного бюджету. Активні парки, придбання медичного обладнання, ремонт сільських амбулаторій та приймальних відділень. Відповіли керівники області і на запитання від жителів та журналістів. Зокрема, про заборгованість по зарплаті шахтарям державних копалень. Ми маємо інформацію, що на сьогодні вже міністерство збирає інформацію про заборгованість заробітної плати, і наступного тижня надійдуть кошти, тільки в якому обсязі ми поки ще не знаємо. Поточні ж кошти? Поточні, вже поточні надійдуть. Я думаю, що з 1,1 мільйона десь мусить зайти. Загальна сума, ви сказали, 940. Ну, це з банкрутами рахується? Це взагалі по державним підприємствам. Говорили також про нове харчування школярів, реконструкцію мереж компанії «Вода Донбасу» та житло для внутрішньо переміщених осіб.